Володимир Зеленський прагне швидко завершити війну з Росією, яку розпочала Росія у 2014 році. На цьому прагненні намагається зіграти агресор. Путін іде на шантаж, аби витиснути з України неприйнятні компроміси. Про які небезпеки йдеться? 2 вересня в Берліні зустрілись радники глав держав Нормандської четвірки, аби напрацювати порядок денний саміту на найвищому рівні. По суті, розблокувати переговорний процес. На проведенні такого саміту якомога швидше наполягав президент Зеленський. Його підтримав французький колега Макрон, заявивши, ніби переговори в форматі Нормандії можуть відбутись у Франції вже у вересні. Німеччина теж за, але Росія не спішить. Тож узгодити конкретну дату радники на переговорах у Берліні так і не змогли. То про що ж говорили майже 8 годин? Сподіваюся, що досягнуті домовленості, які ми збираємося виконати всі, будуть імплементовані найближчим часом, і ми зможемо відкрити шлях до зустрічі на вищому рівні. Є певний успіх, на основі результатів якого ми збираємося базувати наступну зустріч лідерів. Глава МЗС України Вадим Пристайко, який разом із помічником президента Зеленського Андрієм Єрмаком представляв Україну на переговорах в Берліні, пояснив: домовленості стосуються Станиці Луганської. З українського боку там вже розібрали всі 3 фортифікаційні споруди. Підконтрольні Росії бойовики, замість того, щоб зробити те саме зі свого боку, нікуди не спішать. Залишається нерозібраною одна споруда, повідомили в ДСНС Луганщини напередодні. При цьому Володимир Зеленський 2 вересня заявляв, що блокпост на окупованій частині Станиці демонтували, тож Україна почне будувати міст через Сіверський Донець. Я думаю, що за результатами цієї зустрічі стало очевидним, що Станиця Луганська має стати таким прикладом і вітриною для подальшого продовження розведення сил, розмінування там інших гуманітарних аспектів по іншим населеним пунктам. Там Петровське, Золоте, інші населені пункти, про які домовляться. Це якраз от та сама стратегія малих кроків. У Зеленського готова так рухатись. Чи готова Росія? Тому що всі проблеми з реалізацією домовленості по Станиці Луганській за останні 2 місяці були з боку росіян і сепаратистів. Ще одна проблема – хто має забезпечувати безпеку в сірій зоні? Чи не буде порушувати нейтралітет цієї нейтральної зони? Коли йдеться про путінську Росію, не йдеться про довіру. Гарантій, що соціально-гуманітарні ініціативи України на Донбасі в рамках політики малих кроків не зірвуть, немає. Подолати кризу довіри міг би обмін полоненими, кажуть експерти. Але ж ми бачимо поведінку Росії, яка з одного боку прагне зберегти обличчя у справі моряків, включивши їх у списки на обмін, хоча є рішення міжнародного трибуналу з вимогою їхнього негайного і безумовного звільнення, а з іншого боку в Кремлі хочуть виторгувати одного із ключових підозрюваних у справі збиття MH17 – Цемаха. Та й дезінформаційна кампанія щодо обміну ще раз підкреслює істинне нутро агресора. У Берліні, до речі, про заручників, за словами Пристайка, нібито не говорили. Росію представляв радник Путіна Владислав Сурков. Медіа країни-агресора цитують наближеного до Суркова політолога Чеснакова. З його слів виходить, ніби в Берліні російську сторону найбільше цікавила так звана формула Штайнмаєра. Шантаж, кажуть експерти. Судячи от зі слів Чеснакова, Росія знов наполягає на тому, щоб Україна конституційно закріпила особливий статус ОРДЛО. Причому йдеться про широку автономію під російським протекторатом. Думаю, що це абсолютно неприйнятно, і це питання навряд чи буде реалізовуватись. Відповідно до так званої формули Штайнмаєра, що була розроблена у 2016 році, вибори на окупованих територіях Донбасу пропонується провести без передачі контролю над кордоном Україні, а спостерігати за виборами має ОБСЄ. У Москві вимагають закріпити формулу Штайнмаєра документально. Тут в чому проблема? Росіяни хочуть покласти її на папір і взяти з нас зобов'язання про виконання. Йдеться про те, що наступного дня після проведення виборів ми маємо визнати особливий статус. Особливий статус кого? Ми не можемо визнати особливий статус ДНР і ЛНР так званих. По-друге, неузгоджена формула виборів. Неузгоджено перехідний період. На мій погляд, без міжнародної перехідної адміністрації, без забезпечення питань безпеки під час проведення виборів, ні про яку формулу Штайнмаєра зараз не може йти мова.
Для гарантій безпеки Україна в попередні роки виступала з ідеєю ввести на Донбас контингент миротворців ООН по всій території ОРДЛО, включно з кордоном. Експерти не виключають, до цієї теми можуть повернутися. Раніше Путін наполягав на тому, аби місія перебувала лише на лінії розмежування. Толку від цього нуль, і навряд чи бачення Путіна змінилось. Є так звані безальтернативні мінські домовленості, але розробити дорожню карту, де буде прийнятна для України послідовність дій, не змогли донині. Це пов'язано з тим, що Росія продовжує вперто наполягати на тому, що всі практично частини мінських домовленостей політичні, Україна повинна виконати, що називається, пакетом. Тобто пакетним голосуванням внести зміни і до Конституції, і призначити вибори на цих територіях, і надати порядок особливого місцевого самоврядування, і амністія, і так далі, і так далі. А далі вже російська сторона виконає взяті зобов'язання по відведенню сил, по безпековій частині плану. Тобто це, звичайно, що більшою мірою накладає на Україну зобов'язання, ніж на російську сторону. І це фактично веде до того, що Україну змушують таким чином в односторонньому порядку виконувати зобов'язання, що, як на мене, є неправильним. Отже, так звана дипломатія Путіна на переговорах щодо Донбасу – це ультиматуми та шантаж України. Реалізовувати російський план у Києві не готові, каже політолог Фесенко. Неприйнятні компроміси з боку України відкинув і міністр Пристайко, проте нагадав. Президент Зеленський хоче якомога швидше завершити війну. Але ж, судячи з позиції Путіна, виходить, що швидко можна тільки на російських умовах. Тому, можливо, треба думати не про швидкість, а про силу і витривалість.